Підозрюваному у зґвалтуванні хлопцю 16. На час розслідування він перебуває у слідчому ізоляторі. Захист подав клопотання про зміну запобіжного заходу на домашній арешт. Та суд звернення відхилив. Якщо провину підозрюваного доведуть, йому загрожує позбавлення волі. Згідно з частиною 2 статті 153 Кримінального кодексу України, зловмиснику загрожує покарання у виді позбавлення волі від 3 до 7 років. 16-річний підозрюваний проживає неподалік Красилова. У селі кажуть, до нього і раніше навідувались поліцейські, але подібних витівок за підлітком не помічали. Навчається в професійному ліцеї в райцентрі. 27 серпня 2017 року, близько 10 години, 16-річний зловмисник, учень ліцею, заманив 14-річного школяра дорогим телефоном, значить, на територію ліцеї там біля кущів, де відбувся акт. Хлопцю інкримінують насильницьке задоволення статевої пристрасті неприродним способом. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від 3 до 7 років. Наступне засідання суду відбудеться 4 грудня у закритому режимі.